4 ворожі ракети влучили по обласному центру вночі 12 вересня. Ймовірно, окупанти стріляли ракетами С-300 з окупованої Васильівки, повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртів. Ворожі снаряди поцілили у приватне підприємство на околицях Запоріжжя та у лісосмугу, зруйноване складське приміщення. Зі сторони Васильівки з часу до півтора ночі полетіло 4 ракети. Ну, это как бы в аренду все сдается. Это раньше был животноводческий комплекс, а сейчас его нету. И вот это вот все сдают в аренду. Ні, нічого не бачили. Зараз же ж прохолодно стало, вікна закриті. І воно, ну, як чути було, що вибухи, але ми ж тут близько знаходимося. Нам чути було все літо, добре було чути, бо я ж кажу, що вікна відкриті, було добре чути. Ну, а це прям дуже голосно було. Всегда, ми всегда у нас такое. Правило, вечером, после 10 часов, тащим этот, как он, матрас от двуспальной кровати в коридор. Хорошо, коридор большой. И в коридор затаскиваем, и в коридоре вот это спим. Поранених внаслідок обстрілів окупантів немає, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух.